Вже два тижні, як в жодній аптеці міста немає звичайних захисних противірусних масок, напевне, саме так рівняни готуються до зустрічі з коронавірусом. Проте у масовій паніці всі забули про інші, не менш небезпечні хвороби, які також забирають життя. За статистикою, найбільша смертність по всій Україні від серцево-судинних захворювань. Що стосується серцево-судинних захворювань, ми повинні розуміти, що в нас на Рівненщині реєструється в середньому в рік майже 42 тисячі вперше виявлених випадків серцево-судинних захворювань. Що стосується онкологічних захворювань, щороку ми в середньому реєструємо більше 20 тисяч. От в 18 році це 22 тисячі 529, в цьому році 23 тисячі 911. Туберкульоз 745 випадків. Ну, але туберкульоз чому для нас важливий завжди? Це захворювання дуже контагіозне, ним легко заразитися. Найбільш яскравий приклад – кір, який набагато простіше передається, проте чомусь українці не поспішають щеплюватись, хоча на противагу коронавірусу від цього захворювання вакцина є. Тому варто не піддаватись масовій паніці, а дотримуватись простих правил. Навіть якщо ми говоримо про деякі штами грипу, де летальність набагато вища, нас помирають люди від пневмонії, але це не коронавірус. Але я дуже люблю наводити приклад в нас спалах кору. Хвороба, яка набагато простіше передається повітряно-крапельним шляхом. Це найконтагіозніша інфекція. Смертність висока. В Рівненській області 6 померло. Летальність при кору набагато вища, ніж при коронавірусу. А ми зараз говоримо коронавірус. Це просто єдиний феномен. Це нове захворювання. Тиждень тому навіть прогнозували закриття кордонів, аби вірус не поширювався. Наразі кордони відкриті, але місцеві підприємці відчули на собі, що таке коронавірус. Віктор Жабчик розповідає, що на його діяльність спалах коронавірусу у світі вплинув дуже негативно, адже вже декілька місяців на підприємстві вели перемовини про поставку нового обладнання саме з Китаю. Проте через вірус справу довелось відкласти на 6 місяців. Це дуже впливово іде, тому що ми готовилися під це, під кредити. От. Купили нову ділянку і хотіли побудувати там нову лінію. А особливо ще з Європою, тому що у нас дуже багато обладнання європейського і зараз потребують запчастини, деякі вони ж частково робимо ППРи, от, і це також впливає на поставку запчастин. Проте не на всі сфери підприємницької діяльності вплинув спалах захворювання. Директор відділу продажу автосалону розповідає, що на їх роботі це ніяк не позначиться, адже склади із товаром знаходяться в Україні. Відверто кажучи, це абсолютно не повпливає на роботу автосалонів за рахунок того, що в принципі зараз заходять автомобілі вже 20-го року виробництва. Склади наповнені, логістика працює на відміну. Ще великим варіантом те, що автомобілі складаються у Франції. Все-таки європейські норми, європейські стандарти. Ще один підприємець Віктор Щербачук працює в аграрній сфері та розповідає, що на нього ця ситуація ніяк не вплине, хоча має знайомих, які навіть збираються закривати бізнес. Адже через те, що будь-які поставки товарів із Китаю заборонені, підприємці просто не мають змоги повноцінно працювати. У мене є знайомий, який там мілочні товари завозив з Китаю, активно розвинув бізнес, і сьогодні це все закрилося. От він там тримає в Києві магазини, оренду оплачує, навіть і в Рівному є, і в багатьох містах. Він сьогодні говорить, сьогодні вже фактично він товар не привозить, либо треба закривати цей бізнес, либо не знає, що робити, але оренду треба сплатити. Він вже несе кожен день збитки. Я думаю, що це всім іншим також підприємцям понесе багато збитків.